Віктор Голосюк, голова комітету Верховної Ради профільного, а також народний депутат, член фракції Радикальної партії. Ви виступили з досить сміливим промисловим інвестиційним пакетом, назвемо це так, але такого не вдавалося жодному скликанню парламенту. Але це потрібно Україні як повітря. Якщо ви подивитеся сьогодні на інвестиції в Україну в порівнянні з іншими державами, ви побачите, що ми на рівні африканських країн відстаємо від Європи в 5-6 разів, а від США на порядок. Для того, щоб це виправити, фракція Радикальної партії запропонувала зняти оподаткування з промислових інвестицій. Тобто, коли ввозиться виробниче обладнання на територію України, щоб з нього не брали ввізне мито і щоб була розстрочка імпортного ПДВ на 3 роки, це дозволить зробити його суттєво більш доступним для виробників. Окрім того, ми запропонували через індустріальні парки встановити податкові канікули для нових виробництв, для того, щоб ми конкурували з Польщею, Туреччиною, Словаччиною, щоб у нас створювались робочі місця, вироблялась готова продукція, а не просто експортувалась сировина. І це дасть суттєво вищий рівень заробітної платні і пенсії українцям. Ви зібрали, в принципі, найкращі ідеї, які вже тим чи іншим чином намагалися імплементувати інші скликання Верховної Ради. Це все правда. Але ви це хочете зараз зробити пакетом. Запитання було, чи знайдуться на все це голоси. Ідеї хороші. Я впевнений, що такі питання мають бути поза політикою, тому ми розраховуємо на підтримку всіх фракцій та груп українського парламенту, адже мова йде про те, чи буде Україна заможною, чи буде вона незалежною, в тому числі від кредитів МВФ, і чи будуть українці отримувати гідну заробітну платню і пенсію. Сьогодні прийшов час закладати міцний фундамент власної української промисловості і економіки. І фракція Радикальної партії пропонує зробити цей сміливий крок. Минулого тижня ви досягли певного успіху, так званий металургійний законопроект. Він у парламенті був підтриманий. 30 євро на тонну металобрухту. Ввізне мито зберігається іще на 2 роки. Однак питання в тому, що дефіцит лому це не знімає, і мито порушує домовленості з Європейським Союзом і Світовою організацією торгівлі. Чи варто було так кардинально діяти? Ну, по-перше, я хочу нагадати, що вперше цей металургійний закон був прийнятий ще влітку минулого року. За нашою з Олегом Ляшком ініціативою, по суті, ми зараз продовжили дію підвищеного мита ще на 2 роки. Да? Ми проаналізували, як спрацював закон за 8 місяців його дії. Він на 30% збільшив постачання металобрухту на українські заводи. Він зберіг понад 1,5 мільярда доларів США в торгівельному балансі України. Він не дозволив скоротити 20 тисяч робочих місць. І, по суті, він забезпечив стабільність гривні і цін. Якщо б він не був би прийнятий, то все це було під загрозою. Окремо хочу наголосити, що цей закон повністю відповідає нашим міжнародним зобов'язанням України в рамках СОТ. Ми уважно це проаналізували. Я звернувся до прем'єр-міністра з офіційним зверненням і аргументами. Угода Світової організації торгівлі передбачає виключення з міркувань безпеки. От саме під ці виключення ситуація в Україні сьогодні підпадає, тому це наш обов'язок зробити цей крок. Я сподіваюся, що президент, згідно Конституції, протягом 15 днів підпише цей стратегічно важливий закон, бо він важливий не тільки для українських металургів, не тільки для промисловості, а й для кожного українця, бо він безпосередньо впливає на рівень цін і на курс гривні. А що з лісом-кругляком? Це теж питання національної безпеки? Ви пропонуєте зараз криміналізувати статтю за вивезення цього лісу-кругляку, однак якраз і вивезення, на цьому наполягає, що Європейський Союз. Вивозити, продавати і не перешкоджати, тому що питання браконьєрства в лісі це не вирішує, начебто так. Кожен бореться за свої інтереси, тому Європейський Союз і кожна країна відстоює свої інтереси. Ви знаєте, що ми з Олегом Ляшком, з нашими колегами-однодумцями відстояли введення в Україні 10-річного мораторію на експорт лісу-кругляка. Він вже запрацював, він призвів до того, що на 20% зросли податкові надходження до бюджету. В 2,5 рази зросло ввезення виробничого обладнання в Україну в сфері деревообробці. І це дуже суттєві економічні виграші для України. Але щоб перекрити сьогодні діряві кордони, те, що сьогодні з кожного регіону України повідомляють про фактично контрабанду лісокругляка, для того, щоб це зупинити, ми ініціювали закон про криміналізацію контрабанди лісокругляка. А також цим законом встановлюємо уряду обов'язок розробити комплексну програму відродження українського лісофонду. Бо це є легенькі
Україні. Яку міру відповідальності ви хочете, пропонуєте? За кримінальна відповідальність для того, скільки? Щоб за контрабанду років? Лісу-кругляка на роки саджали в тюрму. Я думаю, що цього буде достатньо для того, щоб суттєво зменшити цю проблему. Ну, таким причому чином ситуація аналогічна, до речі, з лісом-кругляком і з металобрухтом. Тобто сировина коштує в 5-10 разів дешевше, ніж готова продукція. Тому треба експортувати не металобрухт, а метал, колісні пара, вагони і інші продукції з металу. Не ліс-кругляк експортувати, а папер, меблі, готові вироби з деревини, в тому числі енергетичні палети. Все це потребує Україна і інші країни. Тобто нам треба перейти від сировинного експорту, який робить країну бідною, до випуску і експорту готової продукції, те, що нас виведе на європейський рівень розвитку. Цей законопроект лісовий, він вже в парламенті. Коли він буде поставлений на голосування? Ми наполягаємо, щоб він був розглянутий парламентом вже наступного тижня, адже він підтриманий профільним комітетом промполітики підприємництва, який я очолюю як представник радикальної партії. Тому всі юридичні підстави для прийняття цього закону є. Я впевнений, що в залі має бути підтримка. Дякую вам за відповіді на питання, за те, що прийшли. Це був Віктор Галасюк, народний депутат України, член фракції радикальної партії. Дякую за запрошення.